І знову до проблеми призначення головних лікарів у обласних лікарнях. В перший день громадського обговорення активістам та депутатським комісіям вдалося домовитися по 21 кандидатурі. Всі вони вже приступили до виконання своїх обов'язків, а от другий день видався куди цікавішим. Лише про обласну дитячу лікарню говорили понад 3 години. За емоціями та доводами спостерігала Лариса Бондар. Завтра ця людина може зустрічати зелених чоловічків або інші ворожі війська на нашій території і з хлібом, і з сіллю. Якщо сьогодні, не дай Боже... 3 години скандалів, звинувачень та з'ясовування відносин, а головного лікаря для дитячої обласної лікарні так і не обрали. Сісти в перше крісло у вище названому медзакладі захотіло одразу 6. Кожного розбирали по кісточках, та найбільше дісталось колишній очільниці дитячої обласної Тетяні Антонець. У вашому прямому підпорядкуванні перебувають, працюють ваші діти. Друге питання, що теж, скажімо так, м'яко кажучи, не дуже законно. Наступне питання. Коли ви граєте на публіку, ви вважаєте нас всіх дурнями? Це риторичне питання. І ще одне риторичне питання. Скажіть, будь ласка, де ви проходили курси акторської майстерності? Того дня Тетяні Антонець довелося вислухати і відверті образи, і звинувачення в корупції. Не обійшлося і без політики. Обговорюючи її кандидатуру як лікаря, фахівця і керівника, не раз згадали її партійну приналежність. Пані Антонець завжди висловлювалася, що вона підтримує курс президента Януковича, що вона підтримує центральну владу. В європейській практиці, якщо за чиновником є хоча б підозра або закид з боку громадськості в тому, в чому закидають вам, ви би мусили, щоб зберегти своє чесне ім'я, зняти свою кандидатуру. Коли оголосили дитячу обласну лікарню, в мене таке було враження, що ми з вами вовки і кинули м'ясо. Я не хочу, щоб відношення до партії не переносилось на конкретну людину. Ми дивимося на її справи і ми не дивимося. Політична належність не повинна мати великого значення, я не говорю ніякого, але великого не повинна мати. У відповідь на звинувачення Тетяна Антонець переконувала, у патріотизмі дасть фори більшості присутніх в залі, що за часи її керівництва лікарня визнана кращим дитячим медзакладом України. Її діяльність, в тому числі оренду та будівництво на території лікарні, неодноразово перевіряли відповідні структури і на сьогоднішній день жодних претензій. Коли в тисячному колективі працює керівник, не можуть його любити всі, і не може він однаково подобатися всім. Є ті, які підтримують, є ті, які не підтримують. Але на сьогодні я горда тим, що мій професіоналізм підтриманий. Більше 700 людей, які поставили свої підписи на мою підтримку. Нарешту претендентів у громадськості пішло значно менше часу. Після голосування члени депутатських комісій зупинились на 3 кандидатурах. Серед них Василь Паненко, колишня права рука колишнього головного лікаря дитячої обласної, нині ж заступник начальника департаменту охорони здоров'я Держадміністрації. Дмитро Свистунов, завідуючий ЛОР-відділенням міської лікарні швидкої допомоги, і Тетяна Антонець. Комісія з питань комунальної власності і приватизації розглядала Антонець не як політика, фінансиста, а як господаря цієї установи. Кому зрештою віддадуть крісло головного, вирішать або президія облради, або ж сесія. Так само обиратимуть керівника для вінницьких шкірно-венерологічного та онкологічного диспансерів. А от Пироговка та ендокринологічний вже мають нових старих очільників. Лариса Бондар, Олександр Малий, новини, телеканал «Віта».